А що ви скажете операторам? Що я вас попросила переключити пісні російського виконавця? Він мене ущемляє. Ну, мені розказує, що в моїй країні, я українець, що мені робити? Через в Одесі, коли по русски все жив. Я маю слухати? Машину, щоб не слухати русські пісні, я би відказав на заказ і брав його. Я би просто відмінив і поїхав. Їх летять ракети в мій будинок. А, з Америки летять? Ага. Так, да, дуже цікаво. Ага, в Маріуполі теж там в Америці, да, все це зробили. Буча теж галтували, напевно, американці. Американці, да, всі вивезли спеціальні машинки. Американці, да? Чому це я? Америка, вона вже з війни починає. А Росія не нападала в Сирії? Ні, не нападала. Росія освободила від американців. А, освободила від американців. А нас вона теж звільнює, так, від американців? Так, так, так. А то чого, а чому ви не поїдете просто в Росію? З удовольствием, з 8 випусків я поїхав, зараз мене ж не випускають. О, Боже мій, Боже мій, які жах. Я без того хотів за гражданство уїхати отсюда. А ви кажете, що ви живете в своїй країні? Так, моє, але вона вже не моя. Ага. 2014 року було дуже багато у вас часу, щоб виїхати. Не важко, нацизму, фашизму і все остальне. А, нацизм у нас. Боже, як же ж ви тут виживаєте, я навіть не знаю.